сьогодні. Пес питався: мама, а звідки діти беруться? Вона мені каже: я тебе купила за дуже великі гроші. Прийомна мать Орисі умерла 20 років назад, так і не розказав нічого дочері о рожденні і біологічних родителях. За усиновленням Орисі кроється невероятная тайна, связанная з деньгами. Орися живе в Іспанії. Женщина прилетіла в Україну. Вона хоче знайти своїх настоящих родителей. Прикарпатська Санта-Барбара. А от тема нашої програми. Говорить Україна. Сьогодні 19:45 на каналі Україна.